Попри не завжди дружні і мирні стосунки України і Польщі, останнім часом здоровий глузд бере верх і добросусідські стосунки налагоджуються. Про це говорили представники обох сторін. У нас склалися прекрасні стосунки між містом Тернополем і нашими побратимами, партнерами в Польщі, Хожов, Ельбінг, Радом, Новий Томиш і ряд інших міст. У нас в Тернополі прийнята і діє програма міжнародного співробітництва. В межах цієї програми здійснює співпрацю. Ми вирішили у консульстві і обговорили разом з Сергієм Надолом і Валентином Хоптяном, що цей рік стане у Львівському консульстві роком Тернополя. Для нас це є добрий вклад в україно-польські стосунки, їх динаміку і їх добре майбутнє. Виставку традиції польської дипломатичної та консульської служби уже побачили в Австралії та Сполучених Штатах. Усі матеріали польською. Для українців випустили буклет українською. Тернопіль став одним із небагатьох наших міст, куди виставка завітала. І одна з причин – зацікавлення цією темою. Генеральний консул зауважив, у дипломатичних структурах Києва переважають вихідці Західної України. І це його тішить. Зізнається, я і сам не столичний. Матеріали виставки, документи, фотографії, мапи охоплюють період від зародження польської дипломатичної служби, призначення перших консулів, діяльність служби під час Другої світової війни, надання юридичної допомоги польським переселенцям до наших днів. Нові сторінки про створення консульств у Львові, Вінниці, про впорядкування місцевого прикордонного руху, про оформлення карти поляка. Після урочистостей і спілкування генеральний консул Польщі, міський голова Тернополя відправились на Миколинецьке кладовище, аби пом'янути учасників січневого повстання. В Україні і Польщі відзначають 150-річчя цієї події. То було насамперед польське повстання, але брали участь і українці, і литовці, і білоруси, добровольці з Угорщини, Італії. А Росія була дуже авторитарною, а Польща тоді не мала незалежності. Царат в ситуації вовчас і російська влада уходила за одну з найбільш авторитарних. Польська не мала непідлеглості. І це було одним з перших таких етапів національно-визвольної боротьби, яке дало поштовх майбутнім наступним поколінням. Сьогодні, користуючись тою нагодою, що консул Республіки Польща перебував в Тернополі, ми запропонували спільно покласти квіти до могили одного з тих, хто брав участь в повстанні. Чимало тернополян, взагалі Тернопіль активно долучався до цих подій. Взагалі багато українців брали участь в цьому січневому повстанні. Тадай Рильський, батько відомого українського поета Максима Рильського, також був учасником цього січневого повстання. І тому воно є досить символічним для нас, для нашої історії. Січневе повстання вважається польською національно-визвольною акцією 1863-64 років проти Російської імперії. Найбільше польське повстання, що знайшло підтримку міжнародної громадської думки, носило характер партизанської війни, під час якої відбулось близько тисячі битв і сутичок. Скінчилося поразкою повстанців, з яких декілька тисяч загинули в сутичках, близько однієї тисячі були страчені, близько 38 тисяч засуджені до каторги чи заслання до Сибіру, а близько 10 тисяч подались на еміграцію. На Миколинецькому цвинтарі у Тернополі поховані кілька героїв цього повстання, які вижили. Один учасник дожив до 100-річчя.